Всім доброго дня. Дивіться, з якого місця ми починаємо, з Юровки. Все цвіте, квітне і пахне. Сьогодні неділя, 20 градусів тепла, час дня, ми відсюди стартуємо. Длина в нас, як правильно сказати, велика велопрогулянка на Кобищани, в сторону якийсь проулок Камишевий. Коротше, поїздимо там по частним секторам і потім назад вернемося через сади 1, сади 2, ну коротше виходить. Не знаю, дівся я, бачу тепло дуже, в спортивному костюмі, надо було все-таки футболку, шорти. Ну, є рюкзак, можна буде хоча б спортивку збагрити в рюкзак. Поки що не буду знімати, давайте. Зараз виїдемо на трасу. Ми ж по цих буграх. Це я, щоб отсюди стартунути. Віконце. Такий задував прохолодне. Воздух. Думаю, буде прохладно. Тим більше десь заїду, там парк на Кобищанах. Може в парк заїду. Завтра передають дощі, так що ми сьогодні і завтра мені на працю, так що сьогодні відкатаємо по максимуму. Яка невдача. Хотів чуть-чуть раніше стартануть. Зараз десь по трасі, десь по тротуару їдемо таким макаром. Зараз самі, наверно, гарні дні, поки цвіте все. Абрикоса, вишні, там, яблуки, черешні. Нові глядачі, підписуйтесь, кому цікава Полтава.
А ті, що підписані, ставте лайк. В принципі, більше нічого і не треба. Статі не за горами 1000, осталося 9 чоловік. Будуть монетизуватися відео і буде якийсь ще більший стимул, не тільки як прогулянка, а ще й що-небудь і позаробити. На заправку для коня. Ми зараз проїжджаємо вже Юровку, ще трішки нам осталося. О, тільки що затарило частного сектора шашличком. Неділя, що ви хочете, хтось розслабляється. Флешечка на 1080 ГБ, то є в цьому качестві 2 часа 5 хвилин, кажись. Починаємо знімати тільки якісне відео в гарному качестві і з гарним звуком. Тільки так. А максимальне тут на камері 5.3К 60 FPS. Але це для предків. Тому що в мене телефон і телевізор навіть не відкривають цей файл, тому що він не підтримує. У мене максимум 4К, що телефон, що телевізор. Ну ба. В основному люди дивляться. Це 1080 на 60 FPS. Так що нічого страшного. Давайте не на цей участок прийдемо по дорозі. В принципі, неділя должно бути мало машин. Як правило, всі роз'їжджаються по селах, по дачах. Ну, бачу не туди, то було. На велосипеді як їду, вітерець прохолодний досі. Як би мені жарко, вітерець прохолодний, тоді я буду чхати. Сумасшедше. Я кажу, ці там будемо, так що не газуйте. Якби він мене зніс, в мене б не на шансів не було. Зеро. Шансів було б зеро.
як ми чітко по правилах. Я засіг, подивимося, скільки наша буде подорож тривати. Їдемо 8 хвилин. Уже ми чуть ли не на початку цілі. Ну, тобто не в районі Кобищині. Почти. Може нам через парк поїхати. Зараз ми рішимо. Тут не понятно. Хто перший, той прав. Красний горить. Все, ну, все вірно. Давайте пройдемося через парк. Все рівно нам це по маршруту нашому.